Миру та перемоги. Такі побажання у своїх листах до Святого Миколая написали дітлахи, що нині перебувають у реабілітаційному центрі «Пролісок» в Луцьку. Свято для них вже 6 років поспіль проводить Мальтійська служба допомоги. Зазвичай у своїх святкових посланнях малеча просить про омріяні речі – іграшки, гаджети, солодощі та інше. А благодійники у День Святого Миколая їхні побажання намагаються реалізувати і дарують омріяні подарунки. Та цьогоріч листи відрізняються від тих, що були раніше. Діти найбільше просять миру. Вже не вперше до святкової акції долучилися і волинські нацгвардійці. Вони зазначили, мрії дітей про мир є додатковим стимулом боротися до переможного кінця. І вже традиційно роздали малечі близько 200 подарунків.